подаються роботи різних, виконані у різних техніках. Це і деякі роботи маслом є, в більшості це гуаш, акварель. Також досить цікавою вперше в цьому році представили на конкурс Волочиська дитяча школа мистецтв, представили роботи, виконані у техніці паперової пластики. Усі роботи виконані у різних темах, є і портрети, і пейзажі, натюрморти. Вони такі більш казкові, скажімо, дитячі роботи, всі яскраві, цікаві, кольорові, різнобарвні.